Євген Гомонюк, менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Обожнює фотографувати, лізти в гори, захоплюється дикою природою та екстремальними подорожами. Девіз: людина старішає лише тоді, коли втрачає здатність любити. Мріє про подорож в Ісландію. Доброго ранку. Доброго ранку. Переконана, що ще обов'язково встигнете поподорожувати. Сьогодні будемо більше говорити про відкриття кінопоказів під відкритим небом, але не можу не запитати взагалі, що встигли вже зробити за цей місяць літа. Тому що знаю, що заходів досить таки вистачає. Так, ну ми ще з весни розпочинали кампанію щодо підтримки лікарів, і влітку ми встигли передати разом з компанією PepsiCo обладнання для третьої лікарні, і також за кошти компанії були закуплені безконтактні термометри для проведення скринінгу пацієнтів. Ми їх передали в клінічний госпіталь обласний і в стоматологічну поліклініку міську, і також цю третю лікарню. Ми почали співпрацю минулого року, агенція розвитку спільно з платформою MyArt розпочала співпрацю з музеєм, художнім музеєм Верещагіна. І цього року ми разом з ними робимо оцифрування художніх графічних творів 19-го, першої половини 20-го століття. В чому сенс? Ці твори в 90% вони не бачили широкої аудиторії. Про них знають співробітники музею, вони невідомі широкому загалу, і таким чином ми можемо їх показати у цифровому варіанті, в онлайн якійсь виставці, в онлайн експозиції. І нарешті ми чекали, коли саме буде послаблення карантину, коли дозволять зараз же кінотеатрам офіційно дозволили, і раніше дозволили працювати закладам культури, і на базі міського палацу культури і мистецтв міського ДОФ, це вони, так само це їхня локація, ми розпочинаємо вже традиційно покази кіно цього літа сьогодні, в середу, о 9-й вечора. Буде старт. Чи всі можуть завітати на ці кінопокази? Чи є якісь обмеження? Тому що все ж таки карантин дійсно послабили, але не забуваємо про те, що все ж таки у світі пандемія. Так, через епідеміологічну ситуацію ми змінили формат заходу, особливо формат доступу на локацію. Якщо раніше в нас був необмежений вхід, можна так сказати. Там кожен міг прийти своїм ковром. Так, так. Там вміщалося до 200 людей, то наразі ми прийняли рішення обмежити кількість глядачів, і ця цифра корелюється в середньому десь 75, тому що там хтось може прийти з кимось, якщо не разом, то можуть сісти разом. Відповідно, кількість зменшена. Ми ввели попередню реєстрацію. На сьогоднішній день, на сьогоднішній став вже ліміт глядацьких міст, він вичерпаний, проте ми вже зробили пост про майбутні всі кінопокази кожної середи до першої половини вересня. І перед початком нового фільму ми будемо відкривати реєстрацію на новий фільм. Відповідно, люди, ті, хто прагне потрапити, мають слідкувати за анонсами завчасно. Оце відкриття реєстрації, за скільки днів потрібно до? Ну, насправді, чи це за 2 години до початку? Ми відкрили у неділю цю, і вже на ранок понеділка вже місця всі були зайняті. Але тобто на вихідні дні потрібно обов'язково моніторити, якщо планує людина. Ми всім писали, що ми після 9 липня відкриємо реєстрацію. На другий фільм. Щоб не було ажіотажу, щоб люди хаотично не забронювали все, що можна, і не дадуть таку можливість іншим. Є, як правило, ризики, практика показує, що ті люди, які реєструються, вони не всі приходять, не всі 100% приходять. В когось може щось не вийти. Є різні варіанти. Тому ми в день показу на початку будемо робити додаткову реєстрацію з урахуванням тих, що вже зареєструвалися, вони відмічаються, прийшли, не прийшли, там ставить підпис якийсь. А також є можливість для тих, якщо на момент старту кінофільму місця будуть вільні, то ми можемо запросити і інших людей, які прийшли. Тобто можна спробувати
пробувати, кажу, так, так. Дивіться, сьогодні відбудеться перший кінопоказ, але я знаю, що реставрацію ви почали не так вже й давно, ще минулої суботи був такий грандіозний суботник. Хто, можливо, допомагав? В суботу, так, це був суботник. В принципі, супер там якогось ремонту ми не робили, ми лише пофарбували екран, саме його конструкцію металеву, помили вуличні меблі, ну, тобто зробили такі косметичні, можна сказати, вкрутили лампочки, ліхтарі там перевірили на наявність, запрацював вже туалет цього разу, він з ремонтом, ну, на відміну від минулого року, повноцінним ремонтом. Ну, а так, в принципі, нічого там особливо не змінилося. Допомагали звичайні люди, звичайні миколаївці. 70% це були нові обличчя, з якими ми не знайомі. І це було дуже приємно, що люди вирішили у найспекотніший день цього літа, як писали ЗМІ в суботу, був рекорд. Вони прийшли і допомагали. Які фільми плануєте показувати цього року? Стартуємо сьогодні з французько-бельгійської комедії «Гаспар. Єдине весілля», а взагалі в нас в програмі буде європейське фестивальне кіно і американське кіно. Це учасники фестивалів Берлінале, Канн, Венеціанського фестивалю і американського Санденсу. Фільми будуть оригінальною мовою чи все ж таки переклад? Будуть з перекладом українським. Це всі фільми, вони ліцензіовані і мають прокатні посвідчення, надані національним дистриб'ютором Madhouse Traffic. Відповідно, вони всі легальні. І не можу не запитати щодо планів на майбутнє. Так, ми продовжимо працювати з музеєм. Проєкт він тривалий, тому що цифрування вимагає часу. Думаю, вже в вересні, а може в жовтні, залежно від як ми впораємося, будуть представлені перші результати. І окрім цього, восени ми плануємо продовжити вже з 2017 року разом з платформою MyArt і агенцією ми реалізуємо фестиваль M-Art Week, фестиваль сучасного мистецтва. Сподіваємося, що цього року він буде проходити на 8-му причалі в жовтні, і там планується масштабна програма за підтримки посольства США в Україні. Тобто роботи, в принципі, вистачає, так?